Повертаємося у студію програми «Саба». Мене звати Єлизавета Цареградська. Як і обіцяли, ми зараз будемо говорити про головні та цікаві теми. Зокрема, у нас вже є гість у студії, я готова його представити. Це Денис Монастирський, експерт програми реформування правоохоронної та судової системи Українського інституту майбутнього та член комісії з відбору керівництва до Державного бюро розслідувань. Доброго ранку. Доброго ранку. Денис. Ну, власне, почнемо з теми найцікавішої. Це про розширення повноважень Державного бюро розслідувань, про що просить Труба. Зокрема, йдеться про дозвіл Державному бюро відбирати на конкурсних засадах членів, власне, Державного бюро розслідувань. Правильно я розумію? Ну, не зовсім так. Мова йде про розширення повноважень внутрішніх комісій, тобто тих, які формує сам директор. Давайте так, щоб розібратись, у нас є комісія, яка сформована президентом, урядом і Верховною Радою, яка обирала директора і заступників. І фактично безпрецедентно в цьому законі про ДБР на цю комісію, крім обрання керівництва, найвищого керівництва ДБР, покладено ще обов'язок обрати, ну, за нашим підрахунком, близько 100 посадових осіб Державного бюро розслідувань. Звичайно, для такої комісії, ну, яка працювала 1,5 року, обираючи керівництво, обрати ще 100 посадових осіб, це означає, що, ну, фактично ДБР може і не запрацювати до вересня місяця, як то обіцяло керівництво ДБР. І, власне, зараз керівництво ДБР передало на нашу комісію, значить, подання на обрання 27 посад. Це керівники центрального апарату всього повністю і керівники територіальних управлінь. Їх буде в Україні 7 по всій Україні. Але от питання про керівників нижчого рівня, керівників, ну, от, наприклад, ми обираємо керівника управління, а керівника відділу сектору, який під ним, Труба просить і запропонували уряд відповідні зміни до закону, щоб це робили внутрішні комісії. Себто це не означає, що він там буде призначати цих осіб, або, наприклад, зовнішня комісія, або громадськість позбавляється цього права. Мова йде про раціональний розподіл і можливість дійсно запустити ДБР, ну, в цьому році, в 2018 році, що є, власне, ну, такою задачою номер 1. Так ось, ну, власне, наша комісія, ну, я, зокрема, як член цієї комісії, однозначно підтримує цей перерозподіл, тому що я дивлюся реалістично на ці речі, тобто, наскільки може комісія, яка, я нагадаю, працює абсолютно на громадських засадах, кожен з нас має свої повністю там завантажений день, да, відпрацювати і обрати ще 100 посадових осіб, крім цього. Я думаю, це задача реальна, але не в 2018 році. Коли ми говоримо про внутрішню комісію, власне, яка і буде здійснювати цей відбір, хто займається формуванням цієї внутрішньої комісії? Хто туди входить? Ну, комісія ще не сформована. Комісія або комісії, ще невідомо, скільки їх буде, 1 або 2. Це буде вирішувати керівництво ДБР. Значить, згідно порядку, який затвердив по формуванню і, власне, відбору людей, це буде до 5 осіб в цих комісіях. І, значить, обов'язково пан Роман Труба, директор ДБР, заявив, що в кожній з цих комісій буде присутній представник громадськості. І от, власне, саме сьогодні, 6 лютого, завершується термін подачі документів для бажаючих громадських організацій. Якщо хтось нас чує, можливо, ще зголоситься подати, то до кінця сьогоднішньої доби можна внести документи. На сайті уряду є вся інформація про те, що, ну, хто бажає взяти участь в такому відборі. Нагадаю, що внутрішні комісії будуть відбирати рядовий склад ДБР. На першому етапі, ну, за моїми оцінками, це десь приблизно 500-700 слідчих, оперативних працівників і державних службовців, які будуть допомагати, власне, працювати ДБР. Пане Денисе, от ви говорите про запуск бюро там у цьому році, і дуже багато точилося дискусій на цю тему, тому що об'єктивно там запустити цілу структуру, відомство такого масштабу дуже важко в такий короткий термін. Ви реально вбачаєте можливість запуску в цьому році? Ну, так, щоб наші, можливо, глядачі розуміли масштаби, да, про які ви зараз згадали, скажу так, що ДБР – це найбільша, ну, власне, організація,
організація, правоохоронний орган, який запускається протягом останніх декількох років. Я не вважаю, не називаю реформи в поліції як запуск абсолютно нового органу, да? Але якщо ми говоримо, коли орган створюється з нуля, коли він не має ні приміщень, ні символіки, ні, власне, людей, то це, звичайно, найбільший орган. Він буде складати 1500 осіб, його склад. Це вдвічі більше, ніж Національне антикорупційне бюро, для порівняння. І, звичайно, ми розуміємо, що задача стоїть досить амбітна, але, ви знаєте, я думаю, що іншого шансу створити ДБР не буде. Я нагадаю, що спроби створити ДБР були, структуру подібну до Державного бюро розслідувань були аж з 97-го року. Ще президент Кучма намагався це створити, але через різні політичні причини цього не сталося. І скажу, власне, чому в основна задача ДБР – це забрати слідство в органів прокуратури. Оце є мегазадача, з якою ДБР, я думаю, що має впоратись в цьому році. І якщо це відбудеться, власне, я думаю, це буде великий крок вперед в плані організації досудового розслідування. Тобто у нас не буде слідчий і той, хто, скажімо так, наглядає за тим, як слідство здійснюється, будуть працювати в одній структурі. І це, я думаю, що для ефективності нас з вами на розслідування питань, які стосуються простих громадян, і питання розслідування злочинів високопосадовцям однозначно буде краще. Повертаючись до теми, і ви говорили, аби глядачі розуміли. Я думаю, що глядачі наразі і взагалі, в принципі, всі українці розуміють одне. Те, що нічого абсолютно не зрозуміло. В нас створено купа нових органів, які борють, але побороти не можуть корупцію. Вони вже борються між собою, насправді, міряються хто чим. І зараз ще створюється ДБР. Всі прекрасно розуміють, що для цього потрібні кошти, для цього потрібні робочі місця, для цього потрібні витрати з бюджету. Але коли ти починаєш читати новини про те, що до НАЗК, наприклад, входить особа, яка за часів Януковича сама була засуджена за корупційні схеми, вона зараз перевіряє її декларації. Тобто постає дуже багато запитань. У контексті ДБР, ви як людина, яка має безпосередньо до цього відношення, як унебезпечити себе від такого, від подібного, наприклад? Я розумію, що, можливо, не про корупцію йдеться, але тим не менше, тому що це все ж таки слідчий орган. Фактично, звичайно, передосторога в створенні і розплодженні нових органів, це тенденція явно, скажімо, негативна, якщо ми говоримо в загальному. Але ви знаєте, фактично, з моєї особистої точки зору, фактично, років через 5, якщо все буде добре, то залишаться лише ті органи, які, власне, покажуть найбільшу ефективність свою в цій діяльності. Тобто зараз фактично ми розуміємо, що, я скажу, що боротьба між правоохоронними органами, в тому числі органами, які борються з корупцією, тривала завжди. І якщо ви подивитесь історію створення управління по боротьбі з організованою злочинністю, управління К, СБУ, між ними постійно точилися свого часу також конфлікти. Тобто це не нова історія. Але історія в тому, що жоден з цих органів в історії не показав свою ефективність, на жаль. І я думаю, що ми розуміємо, що зараз також не всі органи продемонструють свою ефективність. Давайте подивимось, ви задали за НАЗК. Фактично цей орган, на жаль, хоча згідно закону це центральний орган виконавчої влади, який формує політику антикорупційну, він за своєю суттю перетворився, скажімо так, на пугало, яке всі цитують як найбільш негативний приклад створення державного органу. В чому причина цьому? Ви знаєте, попри особисті, суб'єктивні фактори, якщо ми говоримо, ви згадали про осіб, які працювали часів Януковича, старі кадри так звані, я би хотів торкнутися одного об'єктивного фактору, який також, до речі, є і в ДБР. Це розкол повноважень керівника. Тобто, коли в законі закладено, згідно НАЗК, оцей принцип, скажімо так, колегіальної безвідповідальності, я би так назвав. На жаль, це так виглядає, тому що коли є комісія, коли немає чіткого ієрархічного підпорядкування, і хто ж відповідає за цю роботу, і ми пам'ятаємо, що в нас відбувалося. Наприклад, на прикладі НАЗК, коли запитують голову НАЗК, пані Карчак, як так відбувається, чому не працюють системи, він каже, за це відповідальний член комісії такий-то, от його і питайте. А той член комісії каже, що мені не створили умови для роботи керівник.
І оце якраз перетягування, коли немає розмита відповідальність, мені здається, це найгірша біда, яка сьогодні є. Якщо ми згадаємо про ДБР, то тут також закладена дуже складна конструкція. В законі це названо красиво поєднання єдиноначалля з колегіальним прийняттям рішення. От така красива формула. А за цією красивою формулою полягає те, що директор всі свої кадрові рішення, питання фінансування і навіть розподіл обов'язку між заступниками має погоджувати з заступниками. Тобто, по суті, в правоохоронному органі, який займається боротьбою з злочинністю, в тому числі в топ-злочинністю, і, зокрема, серед правоохоронних органів, що є надзвичайно складною категорією, в нас є такий тріумвірат. Тобто 3 людини, які між собою визначають, оця людина працює, ця не працює, от тут ми фінанси витрачаємо, ці не фінанси не витрачаємо. Тобто вони, скажімо так, примушені дружити. Але чи вийде ця дружба? Насправді в українських реаліях, враховуючи, що кожен має свій багажик із знань, досвіду і тому подібне, оце і побачимо. Насправді оце і буде найбільшим випробуванням для ДБР. Моя особиста точка зору, що ці проблеми росту, які є насправді, вони минуть за рік-два, і я впевнений, що ДБР буде працювати ефективно. Але сьогодні дуже різно багато думок, які в тому числі мають протилежний характер. Пане Денисе, в принципі, я не намагаюся перетягнути нашу розмову в русло зради, і як все погано, і, зокрема, про боротьбу з корупцією, і створення там Державного бюро розслідувань, але навіть ті випадки, які ви зазначали, те, що, наприклад, там за 5 років, в принципі, відсіюються ті органи, які не потрібні, і так далі. Але за 5 років нам треба буде якось прожити, якось, знову ж таки, відрахування здійснити з бюджету, попросити ще черговий транш. Зрозуміло, що не тільки через те, що ми багато витрачаємо на органи кошти, у нас немає грошей, але разом з тим ми розуміємо, що має бути серйозний контроль і відповідальність, правильно, за порушення, там, за недотримання своїх обов'язків, нездійснення. Стосовно ДБР, от хочеться зрозуміти, власне, яку відповідальність нестиме саме бюро і його конкретні члени, тобто хто це все врегульовуватиме. Якщо почнеться така сама історія, як з НАЗК, оцього колективної безвідповідальності, хто буде відповідати в такому випадку? Згідно закону про ДБР, головну відповідальність за діяльність органу несе директор ДБР. Але, звичайно, ми розуміємо, що у разі, якщо такий конфлікт всередині ДБР буде, і він буде перешкоджати роботі, звичайно, відповідати, по-перше, будемо ми всі своїми податками, які будуть неефективно потрачені в такому разі на цей новий орган. І НАЗК, до речі, це один із таких реальних кейсів. Ми знаємо і про зарплати, і про ці всі речі. Хоча воно не настільки, можливо, тобто з точки зору людини, яка хоча б раз працювала там день чи місяць працювала в державному органі, вона розуміє, що є фонд оплати праці, виділений на орган, і він має бути використаний. Якщо є невикористання, він розкидається на премії. Да? Але з точки зору нового органу, коли отримуються такі шалені просто премії, про які суспільство дізнається, да? Коли орган ще насправді або не працював, або до якого було просто безліч питань, звичайно, це і виникає найбільший суспільний спротив. Стосовно ДБР, просто по відповідальності питання, я думаю, що, звичайно, по-перше, в законі немає підстав звільнення директора ДБР. Тобто, фактично, якщо такої статті, як директор ДБР погано працює, такої статті немає. Відповідно, ми розуміємо, що цей орган буде працювати. І ми розуміємо, що насправді це великий кредит, скажімо так, довіри до цього органу і до цього директора конкретно, яке висловлено суспільство. Я думаю, що тут буде питання. Depend, да, як кажуть американці, англійці, англічани. Якщо це буде позитивна історія, вдала історія, звичайно, ми будемо говорити про успіх ДБР. Якщо ні, на жаль, ми будемо так вяло дивитися на цю ситуацію, яка буде розвертатися, і ті конфлікти, які будуть навколо цього органу. Пане Денисе, хочу ще встигнути задати вам запитання стосовно теми, яку зараз обговорюють абсолютно усі. Це, безумовно, антикорупційний суд. От ваші прогнози, ваше бачення, тому що ми розуміємо, є тиск безпосередньо на Петра Порошенка, вимоги і так далі, але разом з тим, нібито гальмуються, нібито не хочуть або і хочуть. Не зрозуміло, що відбувається. Антикорупційний суд буде чи ні, як ви вважаєте? Мені здається, антикорупційний суд буде.
Питання, чи буде він панацеєю у питанні боротьби з корупцією? Давайте задаємо це питання трошки більш структурно. Згідно закону, з цих законів, які подані, це від 20 до 30 суддів, від 20 до 30. Чи можуть цей суд кількістю 20-30 людей вирішити кардинальне питання топ-корупції в державі? Мені здається, що ні. І я думаю, що, на жаль, ті проекти, які зараз пов'язані з антикорупційним судом, да, що це його створення призведе до просто перелому в цій ситуації, я думаю, вони не виправдаються. Тобто суд, за моїм прогнозом, створений буде, але очікуваного результату він не принесе. І я думаю, що буде звинувачена знову ж таки влада у тому, що неправильно прописали закон, неправильно обрали суддів, неправильно зробили ще щось, що призвело до цього всього. Але по великому рахунку ви сказали, що в нас має бути відповідальність за корупцію. А я би сказав дещо по-іншому. В нас мають бути вирішені і прибрані умови, які створюють, спонукають до корупції. Адже в нас купа питань, які спонукають до корупції. Візьміть будь-яку будівельну організацію, запитайте її у бізнеса. Ви можете без корупції побудувати будинок? Просте, звичайне питання. І буде відповідь – ні. Тому що земельна ділянка, тому що отримання всіх дозволів, тому що. Якщо б ми вирішили ці питання і ці кошти, скажімо, цього отката, да, це в оцінках від 20 до 40% вартості будівництва йде на відкати, якщо б вони пішли в економіку реально, то, звичайно, питання корупції в нас би зрушило з місця. Ну, якщо так вже заглиблюватися в цю тему, то, в принципі, корупція, про що говорять усі, нібито це найбільша проблема зараз в Україні, тому що ми є лідерами у всіх цих антирейтингах, але разом з тим ми всі прекрасно розуміємо, що корупція з'являється тоді, коли економічний стан Україні надто поганий. І тоді постає питання, давайте тоді взагалі займатися економікою держави, правильно? Але там також корупція. Тобто незрозуміло, що відбувається, але хочеться знову ж таки зрозуміти, от на вашу думку, було опубліковане дуже цікаве дослідження, власне, наводились цифри стосовно того, скільки документів по є-деклараціям було надано, скільки справ розслідується. Там понад мільйон, правильно, документів. Понад за 17 рік подано 1 400 000 декларацій. Окей, 1 400 000, розслідується 136, да, якщо я не помиляюся, розслідувану справу. От у нас є навіть графіка, можна там подивитися, в принципі, але цифри такі, і вони є невтішними. От на вашу думку, відповідальність, знову ж таки, повертаючись до теми відповідальності, нестимуть посадовці? Згідно цього графіка, давайте скажемо комплексно. Перше, те, що в цьому графіку відображено те, скільки кримінальних справ, скажімо так, розслідувані, і доведені до суду. Це перше питання. Крім цього, крім кримінальної статті Кримінального кодексу 366 прим. 1, є ще стаття Кодексу України про адмінправопорушення, яка передбачає якраз і там от найбільша кількість правопорушень, які зафіксовані, в тому числі НАЗК. І найбільше питань це якраз по неподанню декларації, або невчасному поданню декларації, або подання завідомо недостовірних відомостей в деклараціях. І от більша частина сегменту потрапляє саме в частину правопорушень, адміністративних правопорушень, а не кримінальних. Зрозуміло, що давайте згадаємо, що це, якщо не помиляє, згідно Кримінального кодексу, понад 250, якщо є завідомо неправомірні дані, на 250 неопрожиткованих мінімумів доходів громадян для працездатних осіб. Це тоді буде підстави порушувати справу кримінальну. 250 неоподаткованих мінімумів, якщо сьогодні в нас, прожитковий мінімум десь 1700 гривень, от можемо порахувати 250 на 1700, це значна сума, з якої може починатися кримінальна відповідальність. Тобто це, реально мова йде про те, що не внесли там купівлю другого авто, от що це може бути, або будинку. От тоді це стає підставою для кримінальної відповідальності. І, звичайно, це все одно не знімає питання відповідальності НАЗК за перевірки, адже ті цифри, які були озвучені, там десятки буквально перевірок, які проводені за цей рік, звичайно, це є ніщівно мало в порівнянні з тим, що потребує сьогодні і яку базу отримала просто держава у вигляді цих є декларацій. І, звичайно, була
тій же самій дослідженні сказано, що вже скоро буде питання подачі нових суб'єктів декларування. Це є громадські активісти, які законом були прирівняні до державних фактично службовців, які зобов'язані подавати декларацію. Це також є певне українське ноу-хау, оскільки такі антикорупційні організації ніде не декларують свої доходи. І, звичайно, я думаю, що навколо цього ми ще почуємо не один, скажімо так, і скандал, саме що це є за природою своєї нелогічно громадському активісту подавати декларації. Але це вже тема іншої, напевно, передачі. Так, це точно. Я дуже вам дякую за розмову. Це, власне, все, про що ми встигли поговорити з Денисом Монастирським. Ми зараз подивимося сюжет про цей день в історії, після чого на нас чекатиме наступний гість у студії. Ми будемо говорити про дуже важливу екологічну тему, про те, яку надто мало обговорюють. Тож дочекайтеся. 6 лютого 1665 року народилася Анна Стюарт, перша королева Великої Британії. Вона була останньою представницею роду Стюартів на англійському престолі. Правила вона з 1702 по 1707 роки. За цей час була виграна війна з Іспанією. Відбулося об'єднання англійського і шотландського парламентів у 1707 році. Крім цього, з ім'ям королеви пов'язаний перший закон про авторське право – статут королеви Анни. Анна Стюарт не залишила нащадків і її спадкоємцем на престолі став Георг І з Ганноверської династії. Померла британська королева 1 серпня 1714 року. Цього дня 1931 року на екрани Сполучених Штатів Америки вийшов фільм Чарлі Чапліна «Вогні великого міста». Стрічка посідає перше місце у списку серед 10 найкращих романтичних комедій за версією Американського інституту кіномистецтва. 6 лютого 1952 року 26-річна Єлизавета Віндзор стала королевою Сполученого Королівства Великої Британії та Північної Ірландії. Вона стала правонаступницею престолу після смерті короля Георга VI. Єлизавета II править Великобританією і нині. Цього дня 1985 року компанія Microsoft оголосила про створення текстового процесора Word, призначеного для комп'ютерів IBM PC. Проста в роботі програма зуміла витримати конкуренцію з лідером програми для обробки текстів WordPerfect і невдовзі стала однією з найпопулярніших у світі. Для Microsoft створення Word означало відкриття нового напрямку в її діяльності. Поряд із розробкою операційних систем, які більшою мірою цікавили виробників комп'ютерів, Microsoft зайнялась розробкою програмного забезпечення, орієнтованого на масового споживача. 6 лютого 2004 року у Таїланді 357 парашутистів встановили рекорд з купольної акробатики. Вони утворили в небі гігантську квітку, кольори якої відповідали кольорам прапора країни. Про таке ми дізналися з сюжету, а я, як і обіцяла, вже рада вітати в студії наступного гостя. Наступні 15 хвилин ми говоритимемо з головою Всеукраїнської екологічної ліги Тетяною Тимочко. Доброго ранку, пане Вітаю Тетяно. вас. Власне, я вже так анонсувала цю тему, тому що те, що відбувається зараз у зоні відчуження в Чорнобилі, мало відомо українцям в принципі. Всі прекрасно розуміють, що там якось іде життя, напевно, там є тварини, напевно, є люди, які там обслуговують станцію і так далі. Але, тим не менш, ніяких деталей більше немає. От, власне, що ви можете розповісти про те, що там зараз відбувається? Це приклад, коли природа без втручання людини, навіть в такому екстремальному місці, як зона відчуження, природа відновлюється. І за ці більше ніж 30 років часу, за цей період, дуже багато видів, які або зникли, або були під загрозою зникнення, відновилися і, незважаючи на серйозне радіаційне забруднення окремих ділянок, от самі природні види і сама природа відновлюється. Це означає, що без втручання людини природні екосистеми будуть функціонувати потужно. І коли ми говоримо, наприклад, про створення заповідних об'єктів десь інде по Україні або території з обмеженим доступом людей і з обмеженою господарською діяльністю, то це не робиться, аби просто щось заборонити. Ми вимагаємо обмеження господарської діяльності для того, щоб
зберегти природні екосистеми. І от якраз коли ми говоримо про Чорнобильську зону, ті невеликі дослідження, які, на жаль, дуже мало фінансуються державою, але ті дослідження, які відбуваються в рамках різних міжнародних проєктів, інститутами Національної академії наук, інститутом ботаніки, інститутом зоології, іншими інститутами, свідчать про те, що от на цій території ми бачимо саме відновлення не просто природних екосистем, але і окремих популяцій видів там тварин і птахів. Ну, от, зокрема, чому ми взагалі вирішили підняти цю тему? Тому що коли виявляється, що там науковці проводять дослідження, виявляється, що там дуже рідкісні птахи і взагалі тварини, вони там є і вони розмножуються. Там от чорний лелека, наприклад, мене дуже сильно здивував. Я прекрасно розумію, що потрібен відповідно заповідник, але ж його створення – це також потрібні кошти, і зазвичай там створення того чи іншого заповіднику – це проблема виключно людей, які цим займаються, і вони вимушені якось, я не знаю, заробляти гроші, щось робити, привертати увагу до цієї проблеми, аби ці кошти з'являлися. От саме з цим питанням в зоні відчуження, можливо, я не знаю, це якісь екскурсії чи ще якось. Ну, тобто я розумію просто, що чекати від держави якоїсь допомоги, насправді... Ну, точно не екскурсії. Ну, я можу вам сказати, що тут же створений біосферний заповідник, і на території заказника, там невелика поки що територія, з 260 тисяч гектарів от зони відчуження, він займає 49 тисяч, тобто якби п'яту частину. Ми наполягали в тому, щоб вся ця територія була віднесена до заповідної. Крім того, йде мова про статус біосферного заповідника, то біосферний заповідник, чому ми були проти? Ми хотіли, от Всеукраїнська екологічна ліга наполягала на створенні природного заповідника, тому що природний заповідник забороняє будь-яку господарську діяльність, таку потужну, яка може спричиняти або негативний вплив, а крім того, приведе сюди багато людей, техніки і якоїсь господарської діяльності. Натомість був створений біосферний резерват, який дозволяє якусь господарську діяльність. Ну, але менше з тим, все-таки це обмеження тих спроб взагалі почати освоювати зону відчуження. Тому що протягом останніх 5-6 років урядовці, різні, до речі, політичні партії, групи, там прапори, але прагнуть зайти саме в Чорнобильську зону і почати її освоювати видами господарської діяльності. Ну, ми вважаємо, що ця територія не готова до цього, є величезний ризик впливу на людей, які там будуть працювати, тому що є значна територія, яка має серйозне радіаційне забруднення. Всеукраїнська екологічна ліга наполягає на проведенні повномасштабного обстеження цієї території. І, безперечно, ще в 86-му році, коли ці території встановлювались під час аварії, звичайно, не було таких повномасштабних і глибинних досліджень. Тому значна територія просто була встановлена в межах якби загального забруднення. І от такого масштабного за 30 років дослідження не проведено. Які ділянки мають менше вміст забруднення, які продовжують залишатися дуже забрудненими і ще 1000 років будуть забрудненими, які взагалі не є забрудненими. От такого обстеження немає. І доти не можна навіть говорити про якесь масштабне використання видів господарської діяльності. Але, наприклад, проєкт встановлення сонячних плантацій, там цілий сонячний парк зараз українсько-німецька компанія планує збудувати, це той вид діяльності, який не зашкоджує природному середовищу. Це той вид діяльності, який не призведе до потрапляння в зону відчуження, в цю Чорнобильську зону, великої кількості людей, тому що персонал, який обслуговує сонячну оцю територію, вірніше плантацію, це невеликий персонал, невелика кількість людей. І, до речі, дуже якісно навчених. Це висококваліфіковані працівники, які розуміють, яких можна навчити поведінці поводження в зоні ризику з радіаційним забрудненням. Але дуже великий ефект
ефект від цієї сонячної плантації, тому що ми можемо отримувати електроенергію, от, по проєкту, який я бачила, який буде дорівнюватися електроенергії, яку виробляє один атомний енергоблок. Тобто, ну, розумієте, це перспектива, хороша перспектива поступового зменшення частки енергії, яка виробляється з атомних електростанцій, і збільшення частки виробленої енергії з альтернативних джерел. І для України це, до речі, дуже хороший потенціал, бо якщо уявіть собі Чорнобильська зона, де знаходиться, ну, по кліматичним умовах, по кількості сонячних променів, то якщо взяти південь України, то потенціал дуже високий. І енергетики, альтернативної енергетики, фахівці стверджують, що 11 областей України мають потенціал закрити побутові потреби в енергії за рахунок вітрової сонячної енергетики. Тобто, от саме цей вид енергії, який зараз планується в Чорнобильській зоні зробити, ну, це дуже перспективно. І він, головне, не нашкодить природним екосистемам. Тобто це не буде така потужна господарська діяльність, яка порушить режим тиш, який вже 30 років так вимушено встановився на великих територіях. І це дасть можливість вести наукові спостереження, наукові дослідження. І от в цьому контексті ми можемо говорити про використання Чорнобильської зони саме з науковою метою. Тому що дуже багато науковців з різних країн хотіли би побачити і досліджувати вплив радіації на окремі види екосистем, види птахів, там, тварин і таке інше. І це могло би стати, от, так сказати, цим фінансовим навіть ресурсом для досліджень, які могли би проводити українські вчені. А на якому етапі зараз запровадження всі ці програми, я не знаю, залучення таких людей, які зацікавлені в цьому? І взагалі сама от ця процедура дослідження, про яку ви говорите, те, що треба все дослідити, де яка зона, де можна перебувати людині, де ні. От на якому етапі розвитку? На жаль, держава дуже слабко зараз фінансує взагалі фундаментальні наукові дослідження. Відбувається тотальне скорочення видатків на утримання на розвиток фундаментальної науки, скорочення взагалі утримання академічних інституцій в Україні. Безперечно, Національна академія наук потребує реформування, але це не означає просто рубати, різати, відрізати, зменшувати фінансування, звільняти людей, таке інше. Тому що без фундаментальної науки взагалі неможливо розвиток і прикладних наук. І от якщо ми говоримо про дослідження Чорнобильської зони, то безперечно тут потрібні зусилля всіх академічних установ, тому що це не тільки Інститут ботаніки, Інститут зоології, це і Інститут геохімії навколишнього середовища, Інститут геології, і інститут, які пов'язані з дослідженням впливу радіації на здоров'я людей. Це різні аспекти, наприклад, які пов'язані з вивченням, наприклад, геологічного середовища, природного, гідросистем, які є на території Чорнобильської зони, впливу радіації на забруднення джерел водних. Тобто це цілий комплекс досліджень, і ґрунти треба дослідити, і шар покриття зеленої рослинності. Тобто от це величезна робота, яку має фінансувати, безперечно, держава. І тут ми можемо сказати, що практично мінімальні, абсолютно мінімальні якісь є речі, які з боку держави отримує науковці. Але більшість науковців, які проводять дослідження в Чорнобильській зоні, це науковці, які співпрацюють з міжнародними інституціями, з міжнародними науковими установами, які зацікавлені в тому, щоб такі наукові дослідження проводилися. І якщо ми говоримо, наприклад, навіть про якесь використання, от держава весь час хоче, от органи держави хочуть весь час почати господарське використання. Ну так спочатку витратити гроші на те, щоб дослідити, де це буде безпечно і для самої господарської діяльності, і для людей, і взагалі, що ця територія не буде становити загрозу в подальшому. І це цілий комплекс питань. На жаль, дуже мало людей в уряді розуміються на цій тематиці. Це вузька така тема спеціальна, яка потребує підготовки, і таких людей дуже в українському уряді мало. Пані Тетяно, а все ж таки, от наскільки, яка вірогідність у цієї загрози, що все ж таки без досліджень відповідних, без відповідного фінансування, просто та чи інша там, неважливо, партія, просто люди почнуть заходити в зону відчуження і робити те, що їм вигідно? Спроба це робити відбувається весь час. Наприклад, не можна ж сказати, що звичайні люди просто попадають в Чорнобильську зону, потім вивозять звідти деревину,
промислову деревину, причому невідомо, чи ця деревина обстежена. Ну, на папірці написано, що вона не має радіаційного забруднення, але хто ці штампики ставить? Що металобрухт з всіх споруд, які там знаходяться, вивозиться роками, що відбувається вивезення там інших будівельних матеріалів, залишки тих будівель, які є. Ну, звичайні ж люди не можуть, ми з вами, і хтось не поїде туди і не буде це робити, знаєте, без дозволу. Якщо така діяльність відбувається, а вона відбувається весь час, і експерти Всеукраїнської екологічної ліги роками досліджують от масштаби, наприклад, вирубування лісів в Чорнобильській зоні, то це відбувається з дозволу відповідних органів, які вже якби опікуються і підтримують оцю незаконну господарську діяльність, яка в тому числі може спричиняти негативний вплив на природне середовище і на довкілля. Бо вирубуючи ліси в Чорнобильській зоні, ми відкриваємо величезні площі для вивітрювання, для підняття в повітря і перенесення на великій відстані радіаційного забруднення. Так, воно може бути аж не таким концентрованим і високим, але це є радіаційне забруднення, пилові бурі, які час від часу спричиняються на різних територіях України, зокрема на цій території, переносять ці радіаційні елементи на відстані далеко за межі Чорнобильської зони. Тобто от вирубування лісів або випалювання, ті пожежі безкінечні, які відбуваються в Чорнобильській зоні, ну, хтось же має цим опікуватися. І, до речі, ще 10 років тому назад американський уряд пропонував Україні встановити відеоспостереження по всій території Чорнобильської зони з тим, щоб можна було локалізувати, наприклад, пожежі. І тодішнє керівництво Міністерства транспорту від цього відмовилося, якось воно все, і, вірніше, Міністерство енергетики відмовилось, і якось воно зійшло на ні. Чому? Тому що хтось зацікавлений в неконтрольованій господарській діяльності. Тому не можна, ви задали питання в майбутньому якомусь міфічному, але це відбувається зараз. І, безперечно, тільки держава може контролювати, жорстко контролювати саме цю незаконну діяльність. Бо вона, повторюю, спричиняє і негативний вплив там, в зоні відчуження, в Чорнобильській зоні, а потім ці всі матеріали і цей ліс, і все це вивозиться на територію, яка не є забрудненою. І люди навіть не будуть знати, що вони купили метал або якісь будівельні матеріали, або деревину, яка має радіаційне забруднення. Це становить пряму загрозу для життя людей, які до цього будуть мати дотичність. Пані Тетяно, от Всеукраїнська екологічна ліга і, можливо, вам відомі інші випадки, напевно, що звертається до влади, до держави, до державних органів з вимогою це припинити, я не знаю, якось посприяти, і яку відповідь ви отримуєте? Тобто, я так розумію, що цей діалог з владою, він не налагоджений. Його взагалі просто немає, тому що роками наші активісти і Всеукраїнської екологічної ліги, інших громадських організацій природоохоронного спрямування разом з журналістами проводять цілі дослідження, розслідування, які стосуються, наприклад, вирубування лісів в Чорнобильській зоні або незрозумілих пожеж, внаслідок яких випалюється величезна територія, а потім цей горільник вивозиться під виглядом того, що це вже ж згорів ліс і його треба звідти вивезти. Розумієте? Це цілі були розслідування, які оприлюднені були на всіх таких провідних каналах. Ну, повторю, на жаль, ми в Україні маємо кілька таких, знаєте, прецедентних випадків, видів діяльності, яка серйозно шкодить довкіллю. Це стосується саме Чорнобильської зони, це видобування бурштину в Рівненській, Волинській, Житомирській областях. Ну, це очевидні злочини не тільки проти природи, це злочини кримінальні, і вони не караються, і це означає, що в уряді України екологічні пріоритети взагалі є нульовими. Міністерство екології і природних ресурсів не є тим органом державним, на жаль, який мав би стати, знаєте, такою перепоною в такій незаконній діяльності. І силами громадськості, силами науковців, які досліджують, наприклад, Чорнобильську зону або показують ці факти незаконного знищення природного середовища. Тільки громадянське суспільство це не може зробити, тому що є державні інструменти, якими лише і це і здійснюється. Державна політика має бути реалізована державним органом.
органами. Ми, звичайні громадяни, платимо податки, а на наші податки держава має здійснювати цю діяльність. От якраз от цього зв'язку, от нормального, як в усіх країнах світу, що держава бере на себе функції і їх виконує. От по відношенню до екологічної політики, на жаль, в Україні немає. Я вас зрозуміла. Ну, ось на такій песимістичній ноті, на жаль, ми маємо закінчувати наш ефір. Тетяна Тимочко, голова Всеукраїнської екологічної ліги, говорила з нами на тему того, що відбувається зараз у зоні відчуження. На цьому я прощаюся з вами до завтра. Безкерем, Сербіс-Лігейчун, Челешамас. Команда АТР робить усе, аби останні новини ви дізнавалися першими. Тож будьте з АТР.